давні різдвяні традиції добре збереглися у селі. Дзенькіт дзвіночків, коляда, запах ялинки створюють у кожній сім'ї казкову атмосферу, душевний спокій. У селі Жуківщу у Бережанському районі зберігають і примножують власні традиції ось уже 6 століття. Справжнім сплеском життя під час різдвяних свят є діти, які ходять від хати до хати, співаючи колядки. Осередком фольклору у Жукові по праву можна назвати музичну школу, адже саме тут дбають про національне виховання найменших українців. Зібравши і записавши від місцевих старожилів давні колядки і щедрівки, вони втілюють їх у своє музичне життя. Гривні, вони дати нам повинні.
А ще ковбаси і сала. Що в нас не лишилось мало. Дайте піввідра салату, щоб зійшли ми в крайню хату. І конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Ну, а якщо тут додасте, проблем мати не буде. О, ні, цього вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з собою гендель мати і про вас забувати. Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте волю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край під нарік піднесе. Добре, скажи! Ой, ой, ой! Ну, а скільки ти хоч
кожної днини, кожної години. Бог благословить вас, біда нехай згине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і гор'я не буде між вами. Учні школи обійшли 9 сіл, тобто побували у тих населених пунктах, звідки приїжджають на навчання до музичної школи діти. Це справді так. У цій школі навчається 110 хлопців та дівчат із 9 сіл Бережанського району. Жуківська державна музична школа заснована у серпні 1989 року. Виховання дітей проходить у вивченні та популяризації українського народного фольклору, народних інструментів. Ми займаємося і класичним співом, ми займаємося, у нас є три відділи в школі, це хореографія і художні відділи. Все, що у нас в школі є картинки, то є всі роботи наших дітей. Приймають участь дуже багато в конкурсах наші діти з художнього відділу, також і хореографія. Оце місцевий наш конкурс «Танцювальна весна», де приймають діти кожен рік в Бережанах, в цьому конкурсі участь. І не тільки займаємося фольклором, ми стараємося всі напрямки дітям донести і навчити дітей дійсно музичного мистецтва. Працює філіал у селі Біще. Діти тут неймовірно талановиті, запальні і творчі. Кожен старається щось своє привнести у життя колективу. Найменшому відвідувачеві школи – 5 років. Діти всі талановиті. Ми виховуємо дітей від маличку і навчаємо їх до того музичного мистецтва, як гарно себе поводити на сцені. Оце вони все в процесі навчання, вони до того доходять. От хор наш, бачите самі, що є діти старші і є молодші діти. Щоб попасти в наш хор, вони проходять певну школу. І стараємося тих дітей навчити, і щоб стати співати в хорі, значить вони повинні до того дійти. Вони повинні заслужити таку місію для них, щоб вони стали в хор. Так, ну не так просто. Дитячий хор «Голосинка» – це справді таланти, поціловані Богом. Скільки у цих діток артистичності, душевності і духовності. Видно, що зерна засіяні вчителями, а це керівником хору Олесею Москалик-Загороднію і баяністом Дмитром Загороднім, дають добрі сходи.
Учні школи активно беруть участь в обласних та районних конкурсах, олімпіадах, неодноразово здобували призові місця. Ось і Наталя Боянович співає у хорі 7 років, володар гран-при обласного конкурсу солістів-вокалістів імені Соломії Крушельницької та першої премії районного конкурсу солістів-вокалістів «Юта» 2012. Грає на фортепіано, захоплюється хореографією. Учениця Олеся та Дмитра Загородніх. Чимало обдарованих дітей живе нині у селах. Хлопці та дівчата вже неодноразово доводили, що талановиті діти – талановиті у всьому. Однак ті, які мають потенціал стати відомими зірками світового рівня, на жаль, поки не мають таких можливостей.
кожному кроці ми бачимо спалахи дитячих талантів, вправних і впевнених, боязких і сором'язливих, але кожному з них приділяють неабияку увагу. Тож будемо сподіватися, що усі дитячі мрії здійсняться. Таланти розквітатимуть, а дорослі будуть їм у цьому допомагати. І на Українському мистецькому олімпі кожного року з'являтимуться нові талановиті зірочки, які продовжуватимуть наші традиції.